прийняли тимчасовий тариф і дали вказівку новій вже адміністрації Шепетівського підприємства теплових мереж, що вони терміново провели роботу по підготовці нових тарифів. А ми поки що прийняли тимчасово той тариф, який був при Енергоінвесті. 2064, 2600, там 604, здається. Це в залежності від категорії споживачів. І більше 50 гривень за метр квадратний. В нас продовжуються переговори з НАК «Нафтогазом». Практично в нас є ліцензія і є договір, підприємство має вже на транспортування газу. На сьогодні листи всі на НАК «Нафтогаз» відправлені. Ми чекаємо, має бути на днях засідання їхнього правління. Тільки їхнє правління НАК «Нафтогазу» приймає рішення по Шепетівці, а ми вже виконали всі технічні вимоги. Нам тоді призначать день, на який ми маємо поїхати підписати договори на поставки газу. Ну і з того часу будемо вже рахувати, що ми маємо повне право розпочати опалювальний сезон.